Приймальна комісія, добрий день. Мене звуть Гвоздилко Данило. Я студент групи КНТ 139, і ось моя дипломна робота. Тема роботи – розробка мобільного застосунку для тренувань в тренажерному залі. Розробка мобільних застосунків для тренувань у спортзалі – актуальна і важлива тема в сучасному світі фітнесу та здорового способу життя. Зі зростанням популярності тренажерних залів та інтересу до тренувань багато людей шукають зручні та ефективні способи покращити свою фізичну форму. Розробка мобільного застосунку може стати відмінним рішенням, щоб зробити навчання більш цікавим, ефективним, безпечним і доступним у будь-який час, будь-якого місця. Для новаків такий застосунок дасть необхідну базову інформацію, після котрої у користувачів не буде питань. З чого почати, як правильно виконувати вправу тощо. Об'єкт, предмет та мету роботи представлені на даному слайді. У відповідності з об'єктом, предметом та метою роботи було сформульовані функціональні задачі застосунку, які ми бачимо на цьому слайді. Аналізуючи існуючі аналоги, було виділено такі застосунки, як Nike Training Club, Adidas Training, Gym Up 7 та Workout Training. Було обрано саме ці застосунки, тому що вони є найпопулярнішими в своїй сфері. Головний недолік цих додатків – це те, що вони не підтримують україномовну локалізацію. Усі застосунки, окрім Gym Up, мають можливість аудіоспровіду. Але я не вважаю це великим плюсом, тому що, на мою думку, це не так і зручно. Як бачимо, більшість із застосунків мають необхідність авторизації. Я думаю, це не дуже зручно, тому якщо користувач хоче лише отримати корисну інформацію для себе. Розроблений застосунок підтримує україномовну локалізацію, не має аудіоспровіду, але має довідник вправ. Не має необхідності авторизації та також, як і всі, має розділ з корисними статтями. Для реалізації поставленої задачі підходять дві мови програмування – Java або Kotlin. За результатами порівнянь було обрано мову програмування Kotlin, тому що Kotlin – це мова, що швидко розвивається, тому надає розробникам можливість експериментувати з новітніми парадигмами програмування в Android, та вона є більш лаконічною та легкою, ніж Java. Порівняючи систему впровадження залежностей, ми бачимо, що вони мають як свої плюси, так і недолік. Але було обрано систему впровадження залежностей Hilt, тому що вона більш легка у усвоєнні, ніж Dagger, та також має гарну швидкість роботи. На цьому слайді ми можемо побачити навігацію всього застосунку, але більш конкретний опис буде надано у наступних слайдах. Інтерфейс застосунку. Перше, що бачить при запуску застосунку користувач, це екран завантаження, після котрого користувач потрапляє на головний екран тренування, де він бачить список тренувань і сам обирає, що йому більш підходить. Наприклад, обирав силове тренування, він потрапляє на екран з списком груп м'язів. Він вибирає конкретну групу, і після чого він може почати тренуватися. Він бачить список вправ і як правильно їх використовувати, стільки разів і тощо. За допомогою нижнього меню користувач може потрапити на екран каталогу, що містить в собі список тем, за якою користувач може отримати корисну інформацію. Наприклад, користувач обере спортивне харчування, і він отримує список найпопулярніших спортивних добавок, як вони працюють, навіщо вони потрібні, як правильно їх споживати і тощо.
Якщо користувач обере екран загальні поради, він отримає відповіді на найпопулярніші питання, наприклад, як покращити силу, як правильно сходнити і тощо. І останнє, що може обрати користувач на цьому екрані, це пункт продукти і харчування. Це екран, який надасть список страв, які є корисними. І якщо користувач обере якусь конкретну страву, він потрапить на екран з інгредієнтами цієї страви та як правильно її готувати. Але єдиним недоліком, я вважаю, це те, що API не дає можливість отримати інформацію українською мовою. Тому як приготувати лише українською мовою. І останнє, що може обрати користувач з нижнього меню, це налаштування. Тут він може заповнити усю інформацію про себе, прочитати базову якусь інформацію про застосунок і відстежувати прогрес за допомогою вимірів власного тіла. І останні слайди це висновки за роботою. Бачимо, що було зроблено. Та як можна покращити застосунок? Це кінець доповіді. Дякую за увагу. До побачення.